Вони нас не зачіпали до тих пір, поки ми в понеділок, вівторок не вийшли, не пікетували Верховну Раду. До тих пір, поки ми не висунули ультиматум кабінету міністрів. І ми бачимо, що на другий день зразу була вручена повістка. І так само синхронно повістки стали вручати головам місцевих організацій. Це психологічні тиски, це реальні, коли вже подають повістку, і які задаються питання. Надайте рахунки вашого приїзду, надайте рахунки вашої організації. Раз. Це втручання внутрішніх справ і профспілок, порушення 12-19 статей базового закону про профспілки. Вони просто не чули, що є такий закон. Це порушення конвенції номер 87 Міжнародної організації праці. Далі. Дайте інформацію в письмовій формі, за які кошти ви приїжджали до Києва, хто фінансував. Надайте всі фінансові звіти, хто вам телефонував, на якій підставі, хто вас делегував як делегата на з'їзд, хто вас делегував для приїзду в Київ. Пряме втручання в справи профспілок. Вони такі барани, що вони абсолютно не розуміють, що є інші закони. Збір йде і по телефону інформації, збір йде по виклику по телефону, збір інформації йде по викликам по повістці. У мене, наприклад, на руках є повістка, де викликають нашого голову Всеволодського на допит в місті Лисичанську. У мене є інформація, що Романа Панчука із міста Первомайська опитували по телефону із Сєвєродонецької СБУ. У мене є інформація, що СБУ по телефону викликало двох наших лідерів, Демченка і Мухаммеджінова, на допит у Волинське СБУ. Ми готові все вам надати. Але я хочу попередити відносно безграмотних дій політиків, які обслуговують владу. Наприклад, Мустафа Найєм, минулому талановитий журналіст, який робить запит, депутатський запит до генерального директора ДТЕК, чи ви зустрічалися з Волинцем, головою незалежних профспілківників. Який абсурд! Цей депутат не знає, що є закон про соціальний діалог в Україні, що є конвенції мов, які передбачають право на переговори, конвенція 98. Він не знає, що вища форма відносин – це соціальний діалог, колективні договори і угоди. Він не розуміє, що нашим соціальним партнером є міністр, Федерація роботодавців, голова Янко в вугільній галузі, компанія «Мединвест», ДТЕК. Зобов'язані керівники цих компаній контактувати з профспілками щоденно, чого нам не вдається. У нас є складні відносини з цими компаніями по різним причинам. Але це наші соціальні партнери, народні депутати, політики, куплені журналісти повинні це знати і не дискредитувати самих себе і державу, тому що на міжнародному рівні ми це все піднімаємо, показуємо, розказуємо. Тому дії влади, які зараз здійснені по відношенню до незалежної профспілки, будуть оцінені на міжнародному рівні. Це однозначно нашу владу будуть спонукати до дотримання міжнародних норм і стандартів. Це однозначно. І це робилося в попередні роки і зараз. І ми не збираємося здаватися. Поки що я вам говорю, що я маю зробити заяву до Служби безпеки України про злочин посадовими особами, вбивчими посадовими особами, які не реагують на невиплату зарплати, які не реагують на розвал економіки. І хай Служба безпеки реагує. Я це буду робити публічно, я це буду робити в письмовій формі. І побачимо. Побачимо, хто правий. Чи вони, чи ті, хто представляє людей на війні праці. А ми це робимо по закону.